Непереможний чемпіон. У тренажерному залі селища Нове займається пауерліфтингом 58-річний Микола Шкатула. Неймовірно, але факт. За останні 2 роки він виграв з жиму лежачі усі 15 змагань, в яких брав участь. А розпочалася спортивна кар'єра чемпіона у 1997 році. З 97-го року я до 2002 року 5 років дуже серйозно займався, і результати були неплохі. На той час, не знаю, як зараз, в весовій категорії 80 кг, штангу я жал 175 кг. Это очень хороший был результат. Но получилось так, что при конце года я серьезно очень повредил локоть и бросил этот вид спорта. Повернутися до великого спорту вирішив у 2012-му. У 2012 году, 1 декабря я виступив і зайняв перше місце, зробив жим, значить 122,5 кг. Я остался доволен своим результатом, решил попробовать дальше. Начал больше тренироваться, лучше, качественней, больше усилий прилаживать, хоть и возраст, но все равно выжал себя больше. Переможну серію чемпіон продовжив і у 2013 році. Неофіційний кубок СНД, чемпіонат Європи, кубок світу у Миколаєві. На всіх турнірах Микола Шкатула був першим. В декабрі місяці був кубок міра по федерації ВПА. Він проходив у Миколаєві. В Миколаєві я виграв теж перше місце, це Кубок міра. Найбільш продуктивним для чемпіона став рік минулий, коли він переміг на 7 турнірах, вдруге вигравши золото чемпіонату Європи та Кубка світу. Найголовнішою ж вважає перемогу на чемпіонаті світу, який у грудні проходив у столиці. Найдорожча мені медаль. Это чемпионат мира, на котором я стал абсолютным чемпионом среди ветеранов, занял первое место с результатом 155 кг. Свої перемоги пауерліфтер з Нового здобуває з так і недолікованою остаточно травмою руки. Але це не заважає Миколі поставити собі нову планку досягнень. Я виступаю серед ветеранів 40 до 60 років. І я хочу помаленьку починати совершенствуватися і вийти на результат в открытой категории на 157,5 кг. Это результат мастера спорта в открытой категории. Открытая категория идет с 25 до 39 лет включительно. Потому что с 40 уже начинаются ветераны. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.